Ladies and gentlemen, welcome to the Cage Encounter 6. The night of the world-class mixed martial arts. And welcome to the main event of this night. The three rounds of all of UFC lightweight division. And now, making his way to the cage, fighter from Luxembourg, Hassan Black Wolf Ashaban! Пою я тебе от родины своей. Я папаха всего дороже, где законы вовсе строже, я к тебе вернусь, за тебя молюсь. Я папаха всего дороже, где законы вовсе строже, я к тебе вернусь, за тебя молюсь. И любовь познать. И ручьи на мост кидая, чистотою поражая, о любви пою и к себе зову. И ручьи на мост кидая, чистотою поражая, о любви пою и к себе зову. And his rival from Netherlands, Ira Surrender Rodriguez! Be careful what you set your mind on. You might surely out. One more time, we ask them to do what the bombs and the weapons of mass destruction. Spread some love to the heart of the sons and daughters. We are rebuilt without instruction. Turbulence around them boat, and every day in the rain they must soak. Them still have the greater life. Jah must go wide. He never let them children die. So why you think you know the best for all? When we rise, them want to see us fall. And why you never seem to realize that no matter what you hear, we cry. A man can tell the truth when you drink and red. You want to know your friends, just pretend you're dead. John not gonna make them eat we up like no vampire. No, no evil can conquer ya. No many of the leaders, them falter. Them a play the role of God, invite the youth, them to them altar. Them all a create division. Divide and rule, at that them riches them a spend fun. But money can't buy life. Money cannot save you from the judgment of Jesus Christ. He who sees it knows. You cannot seek forgiveness in a dirty clause. Why you think you know the best for all? When we rise, them want to see us fall. And why you never seem to realize that no matter what I hear, we cry. A man without the truth when him drink and red. You want to know your friends, just pretend you're dead. Jah not gonna make them eat we up like a vampire. No, no evil can conquer you. The evil man fails when no one pursues. To see the good in things, you have to see yourself in things. Wake up and live.
a man for dead. Prepare for less food and much more mouth to feed. Man a killing bread and out of meat. And truth is, there are good times still around. Good people can still be found. Go to listen to this song. Before you put another brother down. One more time we ask them to lower the bombs and the weapons of mass destruction. Spread some love to the heart of the sons and daughters. We are covered without instruction. Turbulence around them boats, and every day like the rain them a soak. Them still have the breath of life. Jah must know why him never letting children die. So why? At right side of me in the red corner, fighter from Luxembourg. He is 22 years old. His weight 175. His weight 68.2. His record 13 wins and 2 defeats. He represents World WC Promotion. Black Wolf Hassan Ashaban. At left side of me in the blue corner, fighter from Netherlands. He is 34 years old. His weight 178. His weight 68.2. His professional record 15 wins, 17 defeats. He represents RAF Militia from Tilburg, North Brabant, Netherlands. Surrender, Hiram Rodriguez. Your referee, Volodymyr Shemerov. Головний бій вечора у вазі до 66 кілограмів. Хасан Чорний Вовк Ашхабов, який виступає під прапором Люксембургу сьогодні, проти Хайрама Родрігеса з Нідерландів. Що ж, бій розпочинається. Заспокоїв своєю піснею всіх хлопець у синьо-жовтих шортах, який прилетів з Нідерландів. Побачимо, що він продемонструє у шестикутнику. Хай-кік красивий, але невлучний у виконанні представника Люксембурга. На дистанції дуже обережно зараз працює Хайрам Родрігес. Тискає потрошечку Ашхабов свого суперника. Не просто влучити у ціль, яка постійно рухається. Родрігес з тих, хто на місці не стоїть. Не відзначається він ані атлетичною статурою, ані якимись такими габаритами вражаючими. Файтер, який здатен на несподіванки. Лоу-кік від Ашхабова проходить. І тикдаун, і що буде далі, цікаво. В хорошому положенні зараз для себе Ашхабов. Намагатиметься, напевно, якось відтиснути суперника, попрацювати трошечки ударами, а далі по ситуації діяти. Yeah.
Не дає себе бити наразі представник Голландії. А от біля сітки тут уже нікуди нібито не втечеш. Побачимо. Поки що жодного удару зверху не завдав Асхабов. Піднімається Родрігес. І вже спортсмен у стійці. З розвороту, як красиво по печінці пробиває Асхабов. Аж схилився трошечки Родрігес, ну не міг він цього не відчути. Нокаут печінку дуже болісний. Якщо він є, якщо ні, спортсмен тримається, то все одно цей удар завдає серйозної дуже шкоди. Печінку не можна ні накачати. Ну, можна накачати, але трошки про інше йдеться. В даному випадку. Нічого не зробив Родрігес, але і Асхабов особливо не дозволяє розгулятися. Хоча ясна річ, в цьому раунді перевага на боці саме Асхабова. Зараз пройшов удар справа, короткий, але влучний, потужний. Ще й хайкік на додачу був. Ще один. Для нас наразі Хайрем Родрігес – велика загадка. У нього 15 перемог, 17 поразок на профірінзі. У Асхабова 13 перемог, 2 поразки. Завершується раунд, ну і думаю, що тут чекати вже особливо немає чого. Браво! Ще раз вітаємо наших організаторів. Міжнародна ліга змішаних єдиноборств WFC. Офіційний спонсор – охоронна компанія «Bar Security». Генеральний спонсор – мережа номер один в Україні АТБ. Інформаційні партнери, інформаційне агентство «Єдність Інфо», «Читай новини українською», перший діловий телеканал, генеральний транслятор «Мост Відео ТВ», генеральний радіопартнер «Авторадіо», караоке-партнер ресторан «Бізе», автопаті в «Джаст Релакс» на «Госпітальній 2». Також ми вдячні народному депутату Юрію Дідовцю, а також народному депутату України Олегу Осуховському. Народному антикорупційному нагляду молодіжному руху України в особі депутата місцевої ради Олега Поповичука і його команди, а також громадські організації «Єдність нації». Другий раунд розпочато у вазі до 66 кілограмів. Змагаються спортсмени Хасан Чорний Вовк Асхабов, який представляє Люксембург, проти Хайрама Родрігеса з Нідерландів. Красиво, ви знаєте, пробив Асхабов зараз, ну, вже на публіку він працює. І знову ж таки, нічого поки що Родрігес не показав. Так рухається, так стрибає. Так іноді тримає удар, іноді уникає ударів. Можливо, приховує щось таємниче, але поки що пропускає. Сильно бив зараз Асхабов.
Любить він пробивати хай-кіки. Взагалі техніка роботи ногами у нього вражаюча. От намагався вибухнути Родрігес, але без особливої небезпеки для опонента. Бекфіст пропускає, потужний бекфіст пропускає голландець. І зараз знову ж таки за повної переваги Асхабова цей бій проходить. Лікоть просунув Асхабов і пробиває ліктями. А це боляче. Боляче передусім Родрігесу. Ви самі все бачите, тут не позаздриш зараз Хайрему Родрігесу. Знімає Володимир Шамаров спортсменів. Закликав їх, закликав до активності, але вочевидь пасивна робота Родрігесу подобається, а Асхабов і так достатньо без того робить для перемоги. Вирішив зайвих сил не витрачати. Ну от така от симпатична доволі атака. Знову ж таки спроба удару з розвороту, але скоротив дистанцію нідерландський боєць. Особливої небезпеки там не було для нього. Завдяки швидкій і правильній роботі на ногах. Все менше і менше часу залишається до кінця цього раунду. В голову влучив, знову ж таки красиво Асхабов. Все більше і більше собі дозволяє представник Люксембурга. І закінчується цей раунд. Два раунди, абсолютна перевага у Асхабова. Наші партнери – торгово-розважальний центр «Гуліве», мережа фітнес-центрів «Спортлайф», концептуальний партнер – ресторан «Just Relax». «Just Relax» – смак Америки в самому центрі столиці. І, до речі, автопаті, всі спортсмени, пенсіонери, тренери, дівчата – всі їдуть в «Just Relax» на госпітальну 2. Також наші партнери – «Царський Сіті Резорт», «Diamond TV» – національний оператор реклами. eSport.in.ua – продаж квитків на ексклюзивні спортивні події. Наш партнер чистоти мережі хімчисток «Un Momento». Альянс Груп – юридична компанія з досвідом роботи не тільки на території України, а й за її межами.
івент-партнер – компанія Deluxe Promotion. The last one, round three! Третій раунд. Ще 5 хвилин цього поєдинку нас чекає. Змушений зараз буде, напевно, що Родрігес іти вперед, тому що поки що він лише показував, як може уникати боротьби або тримати удар. Атака Асхабова. Відриває він з землі суперника. Красивий кидок. Красивий кидок. І зараз треба добивати Родрігеса. Ніби пластилину. Він клеїться просто таки до Асхабова. Але ось пробиває Асхабов. Ну, по потилиці долонію пробиває Асхабов. Відчуває себе господарем ситуації. А Родрігес залишається загадкою для нас. На даний момент сильних сторін він своїх не продемонстрував, окрім вже згаданої мною стійкості. Внутрішній лоу. Красива зв'язка від Асхабова. В розпоряджці хотів і Родрігес пробити, але передумав. Мабуть, вчасно. Ще одна спроба Асхабова. Тут внизу щось зробити. Ну, спокійно зараз треба попрацювати над головою Родрігеса. Багато збити себе той не дозволяє, але позначити свою перевагу зайвий раз Асхабов шансу не втрачає. Прихопив шию. Дві хвилини залишається до кінця третього раунду. Дає піднятися Асхабов супернику. І тепер робить ставку на коліна. Удари коліньми – це завжди небезпечно. Але зловити на зустріч суперника не вдається. І зафіксувати його теж особливо. Двічка руками. Родрігеса зробив бодай щось. Поки що майстер-клас від Хасана Асхабова. І швидше за все, перші три раунди так і залишаться, власне, майстер-класом від Асхабова. Якесь мазохістське задоволення отримує Родрігес від цього поєдинку. Асхабов не дає йому зробити нічого. Again, again, again.
власне, до кінця залишається 10 секунд. Генеральний спонсор мережі номер 1 в Україні АТБ цього турніру. А Схабов тут доводить справу. Браво! До перемоги. Давайте ще раз подякуємо спортсменам за цей чудовий видовищний поєдинок. Отже, Хірам Родрігес Сарендер із Нідерланда і Хасан Асхаба. Ladies and gentlemen, after 3 rounds, by unanimous decision, winner of this bout, Black Wolf, Hasan Асхабов! Тут, як то кажуть, без варіантів перемога Асхабова. Що ж, це все на сьогодні. Я думаю, що вам сподобалося, було дуже і дуже цікаво. На все добре. Всього вам найкращого. Познать. И ручьи на мост стекая чистотою.